4 мільйони вогнів перетворили хорватський маєток на різдвяну казку. Світлові тунелі, химерні фігури, святкові символи прикрашають сімейний парк Салайленд, розташований у селі Грабовниця. Усе це диво виросло з дитячої мрії господаря, який через бідність змалку не мав до Різдва подарунків і прикрас. На початку 2000-х чоловік узявся розбудовувати батьківський спадок, і тепер помилуватися видовищем щороку приїздить близько 10 тисяч туристів. Ми запитували наших відвідувачів, чи подобається їм, і вони казали, що в захваті спеціально приїхали подивитися на вогняне диво. Запитували, чи влаштуємо ми таке ж саме видовище наступного року, і ми пообіцяли, так, буде 100 тисяч вогнів. Загалом за ці роки ми вийшли вже на 4 мільйони вогників.